Через суворі карантинні обмеження працівників торгівлі, закладів громадського харчування та установ змушують робити щеплення. Що вибирають маріупольці – вакцинуватися чи звільнятися? Ми запитали на вулицях міста. От якщо у вас на роботі постане такий вибір – вакцинуватися або звільнятися, що оберете? Я ось зараз хотів піти провакцинуватися, чого-то не вийшло. Закрито? Да. Ну, бо вони до другої години працюють. Я тільки що об цьому знав. А на роботі вас змушують вакцинуватися? Зобов'язані? Ні. А де працюєте, якщо не секрет? Міст Експрес. Ага, і там можна не вакцинуватися? Ні, ну, треба, як би, але поки що не заставляють. Ви вирішили для себе? Да. А чому? Боїтеся захворіти? Ні, тому що не пускають нікуди. Ага, через це. Так би я не вакцинувався, якщо б пускали. А куди не пускають? Да, в будь-які заведення, кафетерії, к примеру, ті ж самі. Вибір перед вами. Я вже вакцинувався. Не будете звільнятися? Вам на роботі взагалі стояв такий вибір вакцинуватися або звільнятися, чи ні? Ну, звичайно. А де працюєте? Я моряк. Ага, тобто вам обов'язково потрібно було вакцинуватися? Звичайно. Скоріше всього, вже змушують, але я вже, в принципі, увольняюсь, тому що робота тяжела, мені спина не дозволяє, треба щось полегше шукати. Ну, взагалі, я чоловік здравомислячий і розумію, що зарази ходить багато, вакцинуватися, мабуть, все-таки краще б стоїть. Я б взагалі хотів би, щоб ще б присутствувала російська вакцина «Спутник». Чому? Тому що там медицина із Совєтського Союзу, їй я довіряю. Вакцинуватися. Ви вже вакциновані? Да. А де працюєте? Вот здесь. І вам там обов'язково потрібно було вакцинуватися? Да. Но поки тільки одна прививка. А знаєте людей, які поставили в них вибір вакцинуватися або звільнятися, і вони вирішили звільнитися або не хочуть? Так, знаю, є. Є такі, так? Да? Ну, їм, мабуть, є кому зарабатувати. Дома посижу, що муж обезпечує, можна і вдома посидіти. Я проти, це моя життя, у мене життя одна, якби я не хочу. Ви зараз не працюєте? Зараз працюю, але чувствую, що 25 числа я більше працювати не буду. А де працюєте, якщо не секрет? А, в просторі, тут рядышком, магазин, так. Да. Вас там зобов'яжуть вакцинуватись теж? Ну, звісно, так. Да. Ну, а що, треба ж їх там пресують, а не нас, тому, ну, зрозуміло, що треба. Доброго дня, можна вам питання задати? Ви вирішуєте вакцинуватися чи звільнятися? Ну, вже вакцинувалися. А вам поставив такий вибір на роботі, так? Щоб треба... Да. На роботі. А де працюєте? На ринку. И потрібно було обов'язково вакцинуватися. Да. Ну, нас пока особо не напрягали, но по всему городу уже сказали, поэтому мы пошли без всяких, да, пораньше. Хотелось бы, чтобы за нами был выбор. Вот такое вот хочется. А як думаєте, будуть такі люди, які звільняться, якщо їх будуть зобов'язувати вакцинуватися? Ну, вот есть такие вот люди, которые вот нету стержня, могу так сказать. Понимаете, вот как, когда вот давят и вот деться некуда, человек решает лучше уйти, чем Я считаю, лучше мне жить, чем умереть. Жить хочется все-таки, понимаете? А эти уколы, они... Доверия нету. И к нашей медицине, так сказать. Я не работаю. А если бы поставь такой выбор, что бы брали? Ну, пришлось бы. Вакцинувалися б? Да, мне пришлось бы, не хотелось бы. Если у вас на работе постане выбор вакцинуватися або звільнятися, що оберете? Вакцинуемся. Вакцинуєтеся чи звільняєтеся? Ні в коєм случае. Противопоказано. Советский Союз сделал вакцины всем в достаточном количестве. И то, что сейчас делается, это аферизм. Але тоді ж не було коронавірусу. Как это не было? Просто надо было читать внимательно. Это бронхит. Обыкновенный бронхит. Переходящий, если его не лечить, ну, такие заболевания, как пневмония, там, левостороннее, правостороннее или общее заболевание легких, больше ничего. И пропадает же также обоняние, все остальное. Ну, это все всем известно. Это хорошо забытое старое. Вакцинуватися або звільнятися? Що оберете? Вакцинуватися. Вакцинуватися, а ви? Іспано. Ельнат, він тебе не розуміє. Вакцинуватися. Вакцинуватися будете? Да. А ви вже вакциновані? Вакциновані. Угу. Вакцинуватися, бо тому, що треба приберегти всіх. Не тільки про себе думати, треба думати трошки про всіх людей. А де працюєте, якщо не секрет? Я в Іспанії працюю. Ага. Пенсіонерка. Ага. А вас? Я не хожу поки на роботу. Не працюєте зараз? Не працюю. А якби постав вибір? Я проти вакцинації, да. Проти? Взагалі проти вакцинації, да. Ага. А чому? Ну, тому що проти. Тому що я вважаю, можна без неї обійтися. Ми за свій імунітет, да. Не знаю, это сложный вопрос. Я буду стараться как можно не делать вакцину, насколько это возможно. Ну а там не знаю дальше. А чему не работаете?
Ну, это мой такой личный выбор. А зараз на роботі вас не змушують поки вакцинуватись? Нет, на данный момент нет. А де працюєте, якщо не секрет? Я не хочу сейчас об этом. Не обов'язково назву, да. Просто, чи це заклад якийсь, чи магазин? На предприятии. Ага. Да. Ну, я свідомо вакцинуюся, тому що переживаю за своїх близьких і за себе, і тому буду будь в якому випадку це робити. А ви ще не вакцинувалися? Ну, я просто перехворіла, і минуло півроку, і вже час, мабуть, подумати про себе і про своїх близьких. А на роботі вам не ставили такі обмеження, такий вибір не стояв на роботі? Ну, у нас така соціально відповідальна робота, що ми повинні бути зразковими, думати про суспільство, про дітей, про студентство, і тому ми розуміємо, що це важливо. Єдиний спосіб берегтися – це, мабуть, вакцинуватися, бо іншого не існує. А де працюєте? У Маріупольському державному університеті.